У співпраці з терористичними групами, що діяли на території псевдореспубліки ДНР, підозрюють жителя Запоріжжя Дмитра Малишенка. За даними слідства, чоловік у 2014 році, перебуваючи у Донецьку, добровільно вступив до лав терористичної групи. Майже рік проходив військову службу у взводі охорони на посаді механіка-водія БТР автовзводу. Сьогодні на засіданні у Жовтневому районному суді розглянули письмові та відеодокази. За версією прокурора, на відео підозрюваний Дмитро Малишенко разом із товаришем обговорюють питання вторгнення російських військ на територію України у 2014-му. Я розказав, що ти воюєш, я знаю, що з точки зору процесуального закону доказ немного сумнівний, тому що нет документів, які його розсекречують. Не соблюдена процедура. На засіданні був присутній підозрюваний Дмитро Малишенко. Свою участь у терористичних групах заперечує. Я не вважав би доказательств, тому що ми слідували. Він просто проживав в Донецьку з 2005 до 2015 год, а потім оттуда уїхав. І благополучно офіційно працював та проживав в місті Запоріжжя. У судовому засіданні була оголошена перерва до 21 листопада. Планують заслухати свідків.